Повні протести на Прикарпатті. У місті Надвірна люди вийшли на акцію з вимогою заборонити численні пивні намети у середмісті та перенести їх подалі від шкіл. Прийшли на акцію і опоненти, власники наметів та любителі пінного напою. Після емоційної суперечки організатори акції вирушили до міської ради. У чиновників вимагали не видавати підприємцям дозволи на встановлення тимчасових споруд у громадських місцях. Чи законні були такі дозволи, нині встановлює прокуратура. Це народ курить, наркотики приймає. Ви думаєте, що ви говорите? Треба з цим боротися. Ви давайте що, все закриємо. Боротися треба. Нехай перепрофільовуються, нехай шукають інших шляхів заробітку. Ми не утискаємо бізнес таким чином. Ми захищаємо себе, своїх дітей і підростаючі покоління.